Радіація тут повсюди. От. А споруди, що ми тут будуємо, тому що копати не можна. Використовуючи приводи радіаційного контролю, а також ті організації, які діють в зоні відчуження, провели радіаційну розвідку, і ми зараз впевнено знаємо, де ми можемо ставити які споруди. Командування вирішило будувати, значить, такі ВОПи, значить, такі будівлі, де ми проживаємо, мешкаємо, от, з залізобетонних конструкцій, потім обшивати все це, значить, дерев'яним брусом. Привіз вам трохи генераторів, щоб можна було забезпечити світло. Маємо хороші домовленості. Багато генераторів для всієї нашої північної операційної зони. Ви розбудовуєте оборону рубежі, це нові позиції, грамотно обрані на відповідній висоті для того, щоб спостерігати всі підходи до вашого опорного пункту. У нас зараз в нормі показує себе, як вони